Так ремонтували, що аж підпалили. На Чорноморському суднобудівному заводі вранці 23 травня загорілося водолазне судно ВМС України. Попередньою причиною загоряння називають порушення правил безпеки під час ремонтних робіт. Водолазне судно ВМС України «Нітєшин» в Миколаївському ЧСЗ знаходиться на ремонті. Про те, що горить кубрик корабля, пожежним повідомив один із членів команди. Разом із товаришами чоловік до приїзду рятувальників стримував вогонь, не давши йому розповсюдитись та наробити ще більшого лиха. Вогнеборці, щойно прибувши за викликом, в першу чергу евакуювали 12 чоловік команди, а потім вже приступили до гасіння пожежі. По підвищеному номеру виклику залучена основні автомобілі Миколаївського гарнізону, всього залучалось 9 одиниць техніки та 35 чоловік особового складу. Завдяки злагодженим діям пожежу було локалізовано на 20 квадратних метрах.